Навчальний рік закінчився, а подарунки – ні. Учні Сирівської загальноосвітньої школи, що у Врадіївському районі, настання літніх канікул зустрічають із почесними гостями. Серед них – головний міліціонер області Валентин Парсенюк. Суворий генерал-майор розчулено озирається на шкільному подвір'ї. Тут він скоріше не приїжджий, а місцевий, адже рівно 40 років тому закінчив саме Сирівську школу. І нині, каже, готовий, не покладаючи рук, працювати, аби покращити умови навчання місцевих дітлахів. Ми розпочинаємо ремонт даху спортивного залу і актового залу. Ми будемо замінювати лінолеум на другому поверсі у класах. Ми закупили, змонтували оцю дитячий майданчик, який замовляли у місті Макеївка Донецької області. Ми закупили і поставили сюди три інтерактивні дошки для того, щоб учні нормально навчалися. Закупили їм спортивний інвентар, ви бачили, дали для того, щоб діти грали. І я хочу бути гордим за свою школу, за своє село. Разом із головним міліціонером області до Сирівської загальноосвітньої школи завітали представники обласної влади та Приватбанку. Останній взяв на себе зобов'язання допомогти у забезпеченні навчальних закладів області сучасною технікою. Так, на святкову лінійку до сирівських школярів представники найпотужнішого банку України завітали із сучасними комп'ютерами, які, переконані спонсори та вчителі, дадуть можливість сільській школі з гідністю дотримувати державний освітній стандарт. Завдяки проєкту влади освітянської з Приватбанком школа отримала новий, найсучасніший комп'ютерний клас, тому що це дійсно напередодні навчального року, де вперше буде вивчатися з другого класу інформатика, предмет нової сходинки до інформатики. І, до речі, я готовий повідомити батькам, вчителям, що сьогодні область отримала всі підручники для другого класу за новими програмами. І ці підручники вже доставлені безпосередньо в кожну школу. Сьогодні, в зв'язку з тим, що нам подарили, і я дуже вдячний Приватбанку, 9 комп'ютерів, ми оновлюємо комп'ютерний клас повністю на 100%, а ті комп'ютери, які в нас були з 2003-2004 року, ми розкладаємо по всіх кабінетах школи, таким чином школа повністю комп'ютеризована. Приватбанк забезпечив Сирівську школу надсучасною технікою, так званими моноблоками. Такими же комп'ютерами без важкого системного блоку, з безпровідною клавіатурою та мишкою і з вбудованою веб-камерою користуються і в більшості відділень Привату. Навички роботи з передовими комп'ютерними технологіями, безперечно, стануть підростаючому поколінню у нагоді. Зокрема, якщо вони забажають стати клієнтами банківської освітньої програми «Юніорбанку». Мы выдаем карточки детям с 7 лет. Дети свободно могут рассчитываться в торговой сервисной сети, снимать эти деньги в банкоматах, ну, при разрешении родителей. Все устанавливается в индивидуальном порядке. В некоторых районах области мы уже запустили карту для питания. То есть мы устанавливаем терминал в школах, где дети могут рассчитываться по карточке. То есть не надо давать детям наличку. Мы приучаем за счет этого детей к карточкам, что в будущем им очень пригодится, потому что мы сейчас плавно все равно все переходим на пластик. З початку 2013 року, коли було укладено договір про соціальне партнерство між обласною владою та Приватбанком, останній вже презентував навчальним закладам області більше 100 комп'ютерів. До 8 районів, що отримали коштовний презент від найпотужнішого банку України, нині вже приєднався Врадіївський, на черзі Снігурівка та Вознесенськ. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».